Зараз в Україні досить актуальна тема відміни святкування певних дат, які пов'язані з радянським минулим, як, наприклад, святкування 9 травня. Дійсно, в Європі акт капітуляції Німеччини було підписано 8 травня. Але враховуючи різницю в часі, це вже було пізньою ніччю, для тодішнього Радянського Союзу це було 9 травня. Тому в даному випадку ніяких таких невідповідностей не існує. Це можна святкувати як 8 травня, так і 9 травня. В цей день було прийнято не тільки вшановувати пам'ять загиблих, але й святкувати перемогу над ворогом. День перемоги над фашизмом. Тому, напевно, логічно було б залишити ці два дні і зробити їх комплекс. Інше свято, яке викликає асоціації з СРСР – це 1 травня. Виявляється, його відзначають більш ніж 20 країнах Європи. Він дійсно святкується як день міжнародної солідарності трудящих, чи свято праці, чи чогось іншого. Тому великого такого бажання перенесення в цьому я не бачу. Скоро найулюбленіше свято всіх представниць прекрасної статі – 8 березня. Які витоки воно має? Він пов'язаний із німецькою соціал-демократією, пов'язаний з Кларою Цеткін, тоді як його започатковували це свято. Вже традиційно раз на рік ми святкуємо жіночий день та чоловічий – День захисника Вітчизни. І зараз це 14 жовтня. Якщо виходимо із такої гарної логіки, то до жінки ставитись, як до жінки слід всі 364 дні, а хай один день ставитися до неї як до королеви, тоді буде краще. Зміна назви вулиць одіозних партійних діячів – це дійсно декомунізація, це зрозуміло. А, скажімо, зміна свята, які в підсвідомості сприймаються просто як свято там матері, жінки, дружини, коханої чи ще чогось іншого, сумнівно, що це напряму буде зв'язано з процесом декомунізації. Отже, з появою нових фактів змінюється ставлення до вже відомих подій і навіть улюблених свят. Але, як кажуть, історія розставить все по місцях.